Акція протесту працівників Національної академії наук цими хвилинами триває на Майдані Незалежності. Учасники не погоджуються із видатками на наукову царину, які закладені у проєкті державного кошторису на 2020 рік. Протест повинні розпочати ходою із Майдану Незалежності і продовжити вже під стінами парламенту. У середмісті Києва працює кореспондент «П'ятого» Петро Троць. Він зараз на зв'язку зі студією розкаже нам усі деталі цієї акції. Петре, мої вітання. Отже, скільки людей зібралося, які вимоги в них конкретніше, якщо можна, і які настрої? Катю, на цю акцію, яка стартує за півгодини приблизно на Майдані Незалежності, прийшли не лише представники профспілки Академії наук, а й члени профспілок різноманітних наукових інститутів, які розташовані в Києві. От вже десь приблизно з початку 8-ї години вони почали окремими групками збиратися на Майдані Незалежності. В чому причина їхнього збору, їхньої акції? Вчора вони, представники профспілки Академії наук, анонсували цю подію. Вони протестують проти фінансування науки, як вони кажуть, за залишковим принципом і проти зниження фінансування науки на наступний рік. В чому полягає ось це зниження? Як вони кажуть, що якщо на 2019 рік на науку в бюджеті було закладено трохи більше 4 мільярдів гривень, то на наступний рік в проєкті бюджету їх цих грошей буде вже менше і становитиме трохи більше 3 мільярдів гривень, хоча вони кажуть, що їхні мінімальні потреби науковців складають 5 мільярдів, тобто ще їм потрібен мільярд до існуючого фінансування. І ось з цими питаннями вони планують пройтися спочатку з Майдану Незалежності до Офісу Президента, потім зайти до Кабміну і Верховної Ради, щоб вимагати збільшити фінансування на науку. Цікаво подивитися, якою буде взагалі акція, оскільки науковці, вони люди такі, скажімо, спокійні і мирні, і заглиблені в свої наукові теми, тому те, що вони вже взагалі зібралися сьогодні на таку акцію, свідчить про те, що вони іншого виходу вже не бачили. Ми будемо стежити за перебігом цієї акції і в наступних випусках повідомляти про те, як вона відбувалася. Катю, тобі слово.